сьогодні в програмі. Ворожий безпілотник скинув 6 гранат на позиції українських бійців. Волонтери подарували військовому шпиталю нову апаратуру. Серед переможців міжнародного конкурсу знавців української мови є і наші військові. Минулої доби у повітряному просторі над підконтрольною Збройним силам України територією зафіксовано прольоти 3 ворожих безпілотних літальних апаратів. Під час носіння служби було виявлено безпілотний апарат, який кружляв над нами. Виявили, як звук був схожий на електрокосарку. Дали запит на відкриття вогню, прийшла відповідь. Почали працювати по безпілотному апарату, доки він не покинув позиції, але із-за поганих умов, поганої видимості було важко впіймати в приціл, і тому він встиг скинути декілька гранат на наші позиції. Один із безпілотників – ударний. Він бомбардував розташування українського підрозділу вибуховими пристроями. З апарату було скинуто 6 ручних кумулятивних гранат. Одна, і ось рядом одразу друга прийшла. Наскільки він війшов за мене? Тут стояла наша техніка, на яку було здійснено наліт. Наші хлопці швидко вивели її з-під цього всього обстрілу. І дякуючи їхньому опиту, вони це зробили дуже швидко. І нікому, благодаря їм, ніхто не пострадав, і ніхто, всі живі, техніка не ушкоджена. Ірина Монастирська, Владислав Назаркевич, Євген Роженюк, час ЧЕ. Український співочий десант висадився на одному з базових таборів сил АТО. В гості до наших бійців завітали відомі артисти і привезли з собою і рідні пісні, і щирі слова любові та пошани до захисників вітчизни. Хочу пожелати, в першу чергу, здоров'я, духа, терпіння. И ту любовь, которую несем мы вместе с героями нашими, чтобы это передалось внукам, как нужно любить свою страну. Стоит атамана круч, с горы поглядає, на червоне боки сонце, мак наступає. Заятріли оселедці, убіруться коні, ви козаки. Козаченьки, рідний край вороні, заядріли оселеці, увірвуться коні, козаки, козаченьки, рідний край вороні. Здоров'я вам, місто, возвращення домой, родин. Але дуже добре, що є ті концерти, які не забувають люди про нас, які дуже люблять нас. І ми любимо, дуже їм дякуємо. Олена Петренчук, Владислав Назаркевич, Євгеній Роженюк, час ЧЕ. Головний клінічний військовий госпіталь отримав новітнє обладнання. Апаратуру для реабілітації військових передали хірургічному відділенню волонтери фонду «Вільна душа України» спільно з представниками фірми «Біонат Мед». Це було дуже неожиданно. Нам допомогли волонтери. Фирма пошла навстречу, и производитель венгерская помогла нам тоже и пообещала еще дать аппараты, как такой вот магнит, который мы будем использовать в другой клинике, в клинике неврологии для наших же пациентов в нашем кабинете неврологии. И еще один магнит, который будет использоваться при шейных остеохондрозах, очень хорошие конфигурации, которого в принципе сейчас у нас просто даже и нету. Такое. Это, оказывается, новый аппарат, который буквально они начали недавно производить, и в мире таких тоже еще нету. Врач может сделать операцию очень хорошо, очень грамотно, но всегда лечит организм сам себе, если даем ему возможность. Так помогать можно, только надо всегда дать возможность, чтобы эти восстановительные процессы всегда по возможности убыстрялись. За допомогою цих пристроїв здійснюватимуть світлову терапію. Для печеньової маринка, для ушних заболівань, верхніх дихальних путей, гланди, горла, також для лічення глазних заболівань. А всіх кожних заболівань. А також імпульсну магнітну терапію. Імпульсна магнітна терапія дозволяє лічити гораздо ширше і більше кількість заболівань, нозології, якими страждають наші пацієнти.
и гораздо более эффективно. Еще также удобно, что он, в принципе, позволяет на все тело. Почему? Потому что наши предыдущие аппараты, да, они маленькие, это постоянные магниты, и только на определенный какой-то участок. Здесь мы можем захватывать сразу же одному же этому пациенту, не перекладывая магнит, сразу фактически все тело. Процедура безпечна, запевняють виробники. Всі товари сертифіковані, якість гарантують за європейськими стандартами. За минулий рік клініка фізіотерапії прийняла понад 6 тисяч пацієнтів, серед яких більше тисячі – учасники АТО. Тому нове обладнання підвищить як якість, так і швидкість обслуговування хворих. Всі післяопераційні травматологічні хворі проходять лікування у нас, яким лікарі назначають магніт. Процедура триває в загальності 20 хвилин. Але в залежності від стану хворого і від форми його поранення, буває менше, буває більше хвилин, в залежності, як лікарі напишуть нам. Волонтери фонду «Вільна душа України» планують забезпечити такою апаратурою всі медичні військові заклади. Я воєнний, і я хочу допомагати воєнним збройним силам. Нам 2 місяці, але ми зуміли знайти такий мост дружби з Фінською республікою, з Венгерською. Предоставили в Ірпінський госпіталь оборудування для лічення рижних спинних заболівань. А на даний час ми з венгерськими колегами предоставили Центральний госпіталь України оборудування. Наразі волонтери спільно із турецькою фірмою будуватимуть житло для військовослужбовців. Про це підписали меморандум із Міністерством оборони України. Аліна Голубенко, Олександр Мостовий, ЧАСЧЕ. Військовослужбовці Чернігівщини прийняли участь у заходах до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. О півдні прийшла жалобна хода від центральної площі міста до пам'ятника борцям за волю України. Тут відбувся мітинг, і всі присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих під час депортації людей. Нам эта тема очень близка, потому что вот большая часть военнослужащих, которые присутствуют, это те военнослужащие, которые не изменили присяги и вышли с автономной республики Крым. И как татары, так и мы, люди потеряли там, у кого были дома, лишились привычных мест, истории. 18 травня, 72 роки тому, перші ешелони з кримськими татарами рушили з Криму до Середньої Азії. Всього протягом 3 діб тоді примусово вивезли понад 180 тисяч людей. Майже половина депортованих загинула по дорозі або у перші місяці заслання. Ірина Монастирська, Олександр Штупун, ЧАСЧЕ. У столиці відбулось урочисте закриття міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. У Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка нагородили понад 100 переможців. У конкурсі, який відбувся 16-й рік поспіль, традиційно взяли участь як українці, так і представники інших держав. Я вважаю, що він просто необхідний, тому що дає широкі можливості для обдарованої молоді, дає знання із рідної мови і спонукає не тільки вчити її знати, а й любити, поважати і пропагувати її у цілому світі. Учасники цьогорічного конкурсу переконані, нагороди не головне. Значно більшу вагу мають здобуті знання та внесок у розвиток рідної мови. Ми повинні любити свою мову не просто тому, що вона державна, не просто тому, що вона, ну, скажімо так, це мова наших батьків. Ми маємо дослухатися до того, що нам йде від наших предків, і маємо цінувати теперішнє. А що йде від того? Звичайно, мова. Серед нагороджених чимало ліцеїстів та курсантів військових навчальних закладів. Михайло Цейтлін, ліцеїст Одеського військово-морського ліцею, не вперше брав участь у конкурсі та вперше посів призове місце. Кожен українець, тим паче військовий, повинен знати свою мову, повинен її любити і пишатися нею, як пишаюсь я. А от курсант військового інституту телекомунікації та інформатизації Анастасія Дніпровська дебютувала у конкурсі і одразу ж потрапила до когорти переможців, посівши 2 місце. Це конкурс, який не визначає якихось лінгвістичних геніїв, а визначає саме творчих людей, патріотичних людей та людей, які хочуть щось робити для української мови, та які це роблять. За останні роки у конкурсі імені Петра Яцика взяли участь близько 5 мільйонів людей із понад 20 країн світу. Марія Сальник, Вадим Стасюк, ЧАСЧЕ.